Що це? Скарба. Клондайк. Є таке місце в Америці. Там золото, як у нас курячого сліду. Нашою звацькою мовою це зветься шпарали. М'ясник Лейзер Вольф. Удівець при добрих грошах. Шукає дівчину з хорошої сім'ї. Я знайшов йому один варіант. З Бердичева. З хорошої сім'ї. Вона, правда, шкандибає, але і в цьому є шарм. Не піде до іншого. Я балакаю з ним, пропоную діло. А він мені: Менахем, нащо далеко, якщо я близько? Якщо ви хочете влаштувати моє щастя, засватайте мені дочку Дев'я Цейтл. Я через неї не сплю ночей. Вона приходить в мою лавку і виносить моє серце. Прошу помітити, простий м'ясника висловлюється поетично. Ви знаєте, скільки йому років? Що значить, скільки років для мужчини? Наші предки жили по 500. 500 вона з ним не витримає. До того ж, Тев'я його не любить. Що значить, Тев'я його не любить? Нам що, Тев'я женити? Є на світі справедливість чи нема? Якщо ти, Боже, створив людину людиною, а коня конем, то чому я мушу тягнути голоблі, а ця холєра плентається ззаду? Та ще гірше. Ну, як життя, як комерція. Ворогам би моїм таку комерцію. У мене теж саме лихо. Вранці жінка послала до тебе. Каже, сходи до Тевля, купи 2 головки сиру. Ну, що скажеш, не дурна баба? Дурна. Хороша ти людина, Тевль, хоч і єврей. Менахем, я чогось так нервуюся. Навіщо взагалі цей цирліх манірліх? Я людина проста. Так, так, ні-ні. Стоп, реблейзер, це не розмова. Ми не в лавці, діло тонке. Ви вперше женитесь вдруге, тому слухайте мене. Бесіда з татом окремий випадок. Заходьте здалеку, потихеньку. Ви не в тому віці, щоб гнати коні. При чому тут вік? У мене все, слава Богу, як у молодого. Це все покажете дівці. Батькові не варто. Батькові увагу покажіть. Дайте я обніму вас, батько. Ой-ой-ой, не зразу. Ви дуже слухняна дочка. Може, і вам пощастить? Видадуть за багатого діда. Значить, доля. У писанні сказано. Ангел прилітає за 40 днів до народження дівчини і шепоче ім'я нареченого. Дивно, що він шепотів ім'я Лейзера М'ясника. Лейзер тоді ще був женатий. І що далі? Далі все, що захочемо. А хто ж ти є? Мотл, якого вона любить. І я її люблю. Ми дали одне одному слово. Рептилія! Рептилія! Їхав поїздом з Києва. Навпроти сідає симпатичний добродій у шубі. Я натурально кажу, чи не хочете в карти? Він каже, із задоволенням. Словом, двічі беру на той прикуп, на третій віддаю йому пальто.